Привіт, друзі, привіт, Україно! Це UA Перший, і ми продовжуємо стежити за тим, як святкують Дні Європи в Україні. Нагадаю, що захід у Києві відкрився о 12-й, офіційно о 12-й, і ми вже було три включення з приводу того, що вже відбувалося, і зараз я підхоплюю естафету винним Москвіною. Мене звати Андрій Гордиський. До вечора саме я буду знайомити вас з тим, що тут відбувається. Дуже коротко, для тих, хто щойно долучився до ефіру, це Дні Європи в Україні. Їх, власне, два сьогодні і завтра. Найбільші заходи з цього приводу проходять саме тут, в Києві, і саме тут, на Михайлівській площі. Знову повторюсь, що о 12-й було офіційне урочисте відкриття. Відкривав мер Києва Віталій Кличко та голова представництва ЄС в Україні Ян Тумбінський. Сьогодні десь за годину почнеться тут, на головній сцені, почнеться сальса-марафон за Мадором Лопесом. І в киян ще є час, аби дістатися сюди і відвідати цей захід. Особливо погода, ви бачите, останні години, хвилини покращилися, тому є привід сюди завітати. І давайте подивимось, що кажуть люди, які тут вже були, які відвідали цей захід. Все тут дуже гарне, особливо французький намет найкращий. Сьогодні всі дружні, сьогодні дуже багато людей, які посміхаються, радіються життю. Це гарна ініціатива, звичайно, що це потрібно, щоб ті люди, хто зовсім нічого не знає про Європу, щось дізнались. Такий день потрібен, коли представники країн виставляють свої надбання, розповідають про себе, роблять традиційні якісь заходи. Так, звичайно. Прийшли сьогодні з дітьми на це свято Європи. Нам подобається, ми завжди, Україна – це Європа, і при цьому вважати себе рівними серед рівних. Свято дуже чудово організовано, це дуже чудово, що зроблено воно і розподілено на два дні. Ну, подивимося, що буде завтра. Це перше свято, на якому ми присутні, і ми дуже раді, що ми саме тут попали в цей день, на це місце. Ми дуже раді, море емоцій, дуже класне свято. Весь цей фестиваль називається «Пікнік в Європі», і насправді заходи і намети, і променамети розташовані туди далеко далі, на Великожитомирську і на Пейзажну алею, але тут, на Михайлівській, найактивніші заходи, і найбільше тут десь із десяток наметів, які організували посольства європейських країн в Україні. І от, зокрема, вітайте, це Єлизавета Ясько, представниця посольства Нідерландів і координатор проєкту «Хоп Нідерланд Хоп». За нашою спиною ми бачимо цей майданчик. Розкажіть, Єлизавето, що саме Нідерланди підготували сьогодні для відвідувачів? Сьогоднішній наш майданчик називається «Хоп Нідерланд Хоп». Це продовження нашої інформаційної кампанії, яку робив український кризовий медіа-центр в Нідерландах напередодні референдуму. Сьогодні ми підготували концерт, а також гру чемпіонки Європи Вероніки Веремюк-Шах. Вона сьогодні вже грала на великій шахівниці. Сьогодні наші діти – переможці різних різноманітних шоу, виступають і співають голландські пісні. А також вони вивчили голландські вірші дуже складною мовою. А можете що, зацитувати якісь класику голландської літератури? Я думаю, діти зробили б це краще, ніж я. Але головна наша пісня, вона називається «Ванзей Гілофт ін Мей». Це відомого голландського співака Андрей Хазеса. Це наша така фінальна пісня. І відеоролики, які ми зробили спеціально по цей проект, якраз вони на фоні йдуть, ця пісня. «Ванзей Гілофт ін Мей» перекладається як «Вона вірить у мене». Це як голландський Френк Сінатра. Красиво. Скажіть, з тих заходів, які вже у вас відбулися, які найбільше привернули увагу, до яких найбільше виявляли цікавість ваші гості? Наші гості, які підходили до нашого майданчику, їм більше всього сподобались всі наші діти, тому що вони дуже відомі, вони перемогли в різних конкурсах, багато дітей знають з телебачення, з різних ТВ-шоу, наприклад, як «Голос діти». «Голос діти», до речі, це нідерландська програма. Так, формат. І тут у нас зранку таке відбувалося, що ми навіть не знали, як дітей забрати на концерт, на сцену, тому що всі хотіли автографи, фотографії. Ну, це приємно. Скажіть останнє, як на вашу думку, взагалі от такі заходи, чим вони цінні і чим вони корисні як для українців, так і, можливо, для нідерландців?
Я думаю, що на даний момент в Україні дуже мало позитиву, взагалі мало таких позитивних свят, свят радості. І сьогодні у нас дуже гарна погода, ми просто маємо змогу пройтись, подивитись і щось для себе відкрити в різних країнах. І це дуже добре, тому що, наприклад, наші діти їздили в Нідерланди, вони вже знають багато фактів про Нідерланди, вони хочуть найкраще з того побудувати в Україні і принести звідти. Це позитивно. Останнє, що означає хоп, Нідерланд, хоп? Ну, Нідерланд зрозуміло. Хоп – це як давай, Нідерланди, давай. Дуже дякую. Це Єлизавета Єсько, координатор проєкту «Хоп, Нідерланд, хоп». Власне, представництво Нідерландів тут на Михайлівській площі. Рухаємося далі. Дякую вам, Єлизавето. Німеччина. Дуже багато в якийсь час біля саме намету Німеччини було людей. Запитаємо в Пітера Кьостера, представника посольства Німеччини, що ви предложили людям, чим ви привлекли таке внимание людей именно к вашей палатке, к вашей зоне? Сегодня мы предложили и предлагаем очень большой выбор мероприятий. Но самое главное мероприятие будет сегодня вечером, будет выступление, гастроль музыкальной группы из Германии, «Dicht und ergreifend» называется. Они прилетели особенно специально за этот день в Европе на выступление здесь в 8 вечера, в 20 часов вечером, здесь на главной сцене. Это, наверное, будет главная точка. Я думаю, с немецкой стороны. Иначе весь день у нас были разные мероприятия в немецком представительстве. Но у нас был информационный стенд посольства, где мы информировали людей им дали много информации о жизни в Германии, много информации о Германии. Потом GIZ, вы тоже знаете, они организовали колесо фортуны, ну, вроде бы викторины, это тоже еще проходит в курсе. Там вижу большие очереди, там люди могут отвечать на вопросы общего знания, потом могут выиграть большой кусок шоколада. Гёте-институт устраивает мастерскую, ну, вроде бы workshop, посвящена переработке пластмассовых бутылок. Ну, это интерактивное мероприятие, но много детей вижу, которые там участвуют, ну, учатся, как можно перерабатывать и избежать мусор, и как можно перерабатывать мусор. Так у нас большой выбор, многие мероприятия. Ну, не только у нас, у других посольств, других стран, конечно, тоже. Вот у вас в палатке я видел отдельно, как такой стенд Гёте-института, и отдельно вот как слоган «Співпраця з Німеччиною». В чем разница? Почему, ну, Гёте-институт, я так понимаю, это больше такая культурная некая составляющая. Вот почему вы разделили, что означает, или это не разделение, а просто там, как часть программы? Нет, как вы можете видеть, у нас есть три разные стенды, но они взаимосвязаны. Значит, мы точно и все вместе приготовили с ними. Они предлагали, Гёте-институт, GIZ, они предложили их мероприятий, мы наши, мы все под одним шатром, одной палаткой находимся, ну, мы дополняем друг друга, ну, и так мы всегда сделаем. Да. Vielen Dank. Це був Пітер Кьостер, представник посольства Німеччини і, власне, один з організаторів німецького майданчику тут на Михайлівській. Дякую вам дуже, Петр. І рухаємося далі. Ще серед того десятку наметів і посольств, які були, маємо ще намет Франції. Вітаємо представника французького майданчика тут на Михайлівській, співорганізатора цього проєкту. Розкажіть про нього, що ви пропонували вашим відвідувачам у вашому наметі. Alors, comme vous le savez, la France est déjà très présente en Ukraine. Et dans notre stand, en fait, notre stand est consacré à l'avantage de faire des études en France et d'apprendre le français véritablement. Quel est l'avantage pour la jeunesse ukrainienne? Отже, Франція, як вам відомо, дуже сильно, дуже міцно присутня в Україні. І перш, чим ми хотіли завлекти українську молодь, це навчанням у Франції, оскільки навчання для молоді – це дуже важливо. En fait, grâce à notre stand, vous pouvez savoir comment apprendre le français, où apprendre le français. Vous pouvez apprendre le français à l'Institut français. Vous pouvez apprendre le français partout en Ukraine grâce au réseau des alliances françaises. Завдяки нашому стенду відвідувачі можуть дізнатись, де навчатись французькою, як вивчати французьку, оскільки французьку можна вивчати у французькому інституті, у Альянс Францез, які розташовані по всій Україні.
Mais vous pouvez aussi aller faire des études en France. Et pour ça, vous pouvez vous renseigner avec le, grâce au système Campus France et prendre tous les renseignements auprès de notre stand français qui est situé juste derrière moi. Але ще наші студенти, українські студенти можуть навчатись у Франції французькою мовою або англійською мовою. Всю цю інформацію так само можна отримати на нашому стенді у представників Campus France. У вас один з конкурсів, який от ви влаштували, це лотерея, треба написати улюблене слово французькою. Яке ваше улюблене слово і чому? І яке слово найчастіше пишуть? Alors, nous avons un concours, effectivement. Mon mot préféré, je pense que ça doit être amour. Так, дійсно, у нас відбувається такий конкурс, така лотерея, і я думаю, що моє улюблене слово – це кохання. Mais comme vous le savez, les Français sont très romantiques, donc ça doit être pour ça. Як ви відомо, французи дуже романтичні, це саме за цього. Дуже дякую. Це були представники Франції, організатори французького майданчику. Залишайтеся з UA Перший. Далі концертна програма «Джамали». Ми з вами побачимося за 2 години і розповімо про те, що відбувається тут на Михайлівській саме зараз.